Вся країна пам'ятає, як ховав очі від людей Сергій Соболєв, коли йому стали показувати публікації його часів першого прем'єрства Віктора Ющенка, коли він критикував Тимошенко, на чому світ стоїть. І критикував абсолютно справедливо. Але так склалася політична кон'юнктура в житті цієї людини, що він тривалий час став навпаки в команді Тимошенко і вже отої її пов'язаності з компанією «Газпром» не бачить. Якось він тимчасово осліп щодо одного факту. Коли Сергій Владиславович говорить про Сергія Мельничука тож, як депутата з Радикальної про Артеменка, то ми чесно виключаємо, якщо вважаємо людину негідною з фракції. І дивіться, дуже показовий момент. От я хотів би, щоб колеги прокоментували з інших фракцій. Коли Андрій Артеменко робить річ, яка суперечить державним інтересам України. Не пройшло менше доби, відколи після цієї заяви, яка з'явилася в неділю пізно ввечері, понеділок вранці Ляшко скликає фракцію, в обід ми збираємося, обговорюємо, слухаємо Андрія, слухаємо думку кожного і одноголосно виганяємо з фракції. Коли антиукраїнський вчинок натомість робить, проведена за списком Батьківщини Савченко, яку такі як Соболєв і всі інші забувають, кого вони провели в парламент, то вони півроку возяться як дурень з писаною торбою. Спочатку виправдовують московську агентесу Савченко, потім кажуть, що це її позиція, потім відмовчуються і виганяють, коли вже сама Савченко каже, я не з ними, коли тримати її у фракції просто непристойно. Коли депутат Гончаренко з БПП робить антиукраїнський вчинок, його БПП не те, що не виключає, вони через тиждень забувають всю цю історію. Про вимогу скласти мандат взагалі не йдеться. Ми одразу вимагаємо і зробимо все, щоб Артеменко, який виявився теж московською консервою, здав депутатський мандат. Тимошенко не вимагає від Савченко здати мандат. БПП не те, що не вимагає від Гончаренка здати мандат. БПП навіть його з фракції не виключає. Якщо порівнювати цю історію з прецедентом Гонконга, то в Гонконзі була громадянська війна. В Україні немає громадянської війни. В Україні є агресія Російської Федерації проти України. Є анексований Крим, є окуповані території Донецької та Луганської областей. Тобто пан Артеменко відверто маніпулює. Коли, може це не зовсім красиво з моєї сторони говорити трошки за те, що було на фракції за закритими дверима, але оскільки фракція Радикальної партії Ляшка одноголосно прийняла рішення про виключення Артеменка, то те, що я скажу, буде коректним. Я спитав Андрія, а якщо це не зовсім правда, те, що написано в цій публікації Washington Post, прочитав йому фрагмент, спитав, якщо ти такого не казав, спростуй. Що заважає спростувати? Це можна, притомна людина це б зробила одразу. Це вже на Washington Post наговарюється. Я приношу вибачення, Нью-Йорк Таймс. Я щиро приношу вибачення перед шановним виданням Washington Post. І що далі? Він не спростовується. Значить, він щиро так думає і діє в інтересах Москви. Більше того, з'явилося відколи після цієї заяви дуже багато інформації про певні московські прив'язки, які були в Артеменка ще до появи в нашій команді, про які ми, на жаль, не знаємо, про які говорили колега-депутат позафракційний Андрій Денисенко, про які говорила адвокат Оксана Томчук, про які говорив радник міністра внутрішніх справ Ілля Ківа. Тобто ми бачимо, що, на жаль, Артеменко задіяний, чи всліпу, чи свідомо, я все-таки схиляюся в тому, що свідомо, задіяний в московському сценарії, все-таки реванш у Кремля тут на українській землі. Андрій, так інтересно, тому що сам Артеменко нам сказав о том, що ми просто сознательно переспросили. Он в інтерв'ю «Стране» сказав о том, що он доносив в общих счетах Олегу Ляшку. Ми переспросили в ефірі. Он нам в ефірі повторив, що да, в общих чертах доносив, а какие-то тезисы там общие, значит, були известны. Я був свідком. Це неправда. Це, значить, дивіться. Я поясню, значить, що він говорив Олегу Ляшку, я був свідком цієї розмови. Підходить Андрій і каже, от я їду в Америку, в мене там є контакти з республіканцями, от будемо планувати ваші зустрічі на якийсь час і так далі. Ніякої конкретики там не було. І зараз просто, оскільки кремлівська агентура тут задіяна в системній кампанії по дискредитації Радикальної партії, то намагається використати це, мовляв, Ляшко знав. Ляшко в березні місяці, ще до цього так званого квазі-референдуму в Криму,
прилетів в Крим підтримати наші військові частини, виступити перед громадою Крима. Його затримали, я був там теж з ним, і ще і Осман Карімов, і ряд наших побратимів. Нас затримали просто в аеропорту, в Крим не випустили. Якимсь чудом через сім чи так само Святослава Вакарчука затримали там. Він летів тим самим рейсом, що ми буквально через... 8 годин дали улетіти. Дякую Богу, що унесли звідти ноги. Андрій, то есть нам нужно судить по ділам. Я поняла. Позиція радикальної партії щодо Криму абсолютно чітка. Крим – це українська територія. Кримські татари, без сумніву, наші брати, але розмови про кримсько-татарську автономію в Криму при всій повазі – це не зовсім правильно і в тому нема рацію. Будь-яка автономія для унітарної соборної держави Україна є небезпечною. Крим – це Україна, ми повинні зробити все, щоб повернути. Ну хай депутат Артеменко і адепти етої теорії здадуть в оренду рідну матір, здадуть в оренду своє житло тим, хто... Мені сподобалось, як Філатов написав вчора вранці, каже, що хай депутат Артеменко здасть в оренду свою квартиру бандитам після того, як вони її захоплять. Це те саме. Це сюр, це нонсенс. Понятно, Андрій, і порівнювати з Гонконгом – це відверта маніпуляція. Там була громадянська війна.